Комендантську годину збільшено. Тепер вона триватиме з 11 вечора до 5 ранку на території Запорізького району і з 9 вечора до 5 ранку на підконтрольних територіях Васильівського та Пологівського районів. Про це повідомив очільник області Юрій Малашко під час брифінгу. Це пов'язано зі зменшенням світлового дня, і навесні тривалість комендантської години повернуть до попередніх показників. Разом з тим, на брифінгу обговорили і поточну ситуацію на тимчасово окупованих територіях області. Зокрема, рашисти завезли до Енергодару нову партію російських вояків, яких розселяють по домівках місцевих жителів, які виїхали. Також спостерігається посилення фільтраційних заходів стосовно українців. Рашисти створили чат, в якому просять місцевих писати доноси про так званих диверсантів, шпигунів і власників зброї. Намагаються знайти громадян українсько налаштованих, які допомагають силам оборони України. Вони вдаються до будь-яких хитрощів під видом комунальників чи будь-кого, шукають таких людей.